Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про роботу над змінами до Конституції України в частині децентралізації. В нашій студії національний індивідуальний консультант з медіації, вирішення конфліктів програми розвитку ООН Олександр Мітьков. Вітаю вас. Вітаю. Олександр Мітьков – національний індивідуальний консультант з медитації вирішення конфліктів програми розвитку ООН. Закінчив Криворізький державний педагогічний університет, спеціалізація «Історія, географія, основи краєзнавчо-туристичної роботи». Тренер, медіатор, фасилітатор діалогів, експерт з розвитку громад. Соавтор першого в Україні загальнодоступного онлайн-курсу «Діалог як інструмент від протистояння до порозуміння». Має доньку. Хобі – мандрівки. Олександре, ще раз вас вітаю. Тож ми з вами зустрічались минулого разу у березні місяці. Ви розповідали про проведення публічних обговорень для вирішення обговорення змін до Конституції в частині децентралізації, які проходили по всій Україні і у Дніпрі також. Тож, яка ситуація на сьогодні і взагалі розробка нового проєкту триває? Дякую, Тетяна, за те, що запросили і цікавитися тим процесом, що наразі є. Можу зі свого боку поділитися тими етапами, що є. По-перше, це виходячи з того, що відбулися певні зміни в нашій країні в питанні коронавірусу, в питанні того, що це вплинуло на все життя, як в соціальній, економічній, так і в політичній сфері, то і процес публічних консультацій змін до Конституції України в частині децентралізації також був дещо в часовому вимірі змінений. Що мається на увазі? Наступним етапом було після публічних консультацій на регіональному рівні – це обговорення на національному рівні від делегатів зі всієї України. По тій причині, що наразі в березні, з 12 березня по всій Україні був оголошений карантин, дана зустріч не відбулася. І 27 березня відбулася зустріч вже юристів, науковців, котрі пропрацьовували ті напрацювання регіональних команд відносно змін до Конституції України в частині децентралізації. І ще можу проговорити, 15 червня відбулася ще одна онлайн-зустріч з представниками Донецької і Луганської областей, регіональними представниками, для того, щоб максимально також і від них отримати напрацювання відносно бачень змін до Конституції в частині децентралізації. І оце саме обговорення, воно пройшло у червні місяці, воно пройшло онлайн. Так, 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 так. Воно також пройшло онлайн, тобто ми можемо проговорити, що перше, що відбулося? Це 27 березня відбулася онлайн-зустріч з науковцями в контексті опрацювання тих наробок, що є. І, по-друге, це 15 червня ще одна онлайн-зустріч відбулася з представниками Донецької, Луганської областей і фахівцями з Києва. Онлайн-обговорення, взагалі, воно виявилось ефективним, на відміну від офлайн? Онлайн-обговорення, воно має певні свої особливості, але виходячи з тих реалій, що є, були пропрацьовані основні питання – це повноважень і розподілення повноважень між органами місцевого самоврядування і центральною владою, питання префектів, питання фінансового забезпечення, питання адміністративно-територіального устрою. Тобто ці всі основні аспекти, котрі викликають
певну дискусію, певний діалог. Вони були проговорені, також були включені до офіційного звіту відносно Луганської та Донецької областей та їх бачення даних змін до Конституції України. Якщо говорити про сьогодні, всі напрацювання з публічних консультацій регіональних рівнів з тими областями, що були проведені, вони опрацьовуються на національному рівні. І Конституційна комісія при президенті України наразі контролює за законом України саме цей процес, щоб максимально ефективно, інтенсивно залучити та включити ті напрацювання, що були, для того, щоб розробити той законопроект, що стане найбільш ефективним і залученим процесом тих бачень учасників регіональних зустрічей, що були до цього. Я знаю, що під час публічних обговорень учасники обирали делегатів на підсумкове ось це широке обговорення, яке планувалось у Києві. У березні, так. Але його не відбулося. Чи може воно відбудеться в якомусь режимі хоча б онлайн? Бо я так розумію, що ці делегати, вони повинні були б викласти свою думку на національному рівні. Їх почули б. Так, так, Тетяно, я вдячний вам за це питання. Після останньої онлайн-зустрічі, регіональної зустрічі з Донецькою та Луганською областями було проговорено про те, що буде проінформовано тих делегатів, що були до цього обрані від областей та від регіонів, відносно загального обговорення ще. Якщо говорити сьогодні, я не можу вам сказати про часові рамки, коли це відбудеться. Можу проговорити про те, що наразі відбувається процес обговорення на національному рівні між фахівцями і опрацювання тих пропозицій, що були до цього. Тобто більш конкретно про дати і про можливості зараз я вам сказати, на жаль, не можу. До обговорення змін до Конституції в частині децентралізації ще ніколи в українців не питали, як їм побудувати свій, ну, наприклад, тут адмінустрій. Не питали взагалі якоїсь поради щодо законодавства. Так, от саме не було б таких ось саме публічних обговорень. І чому? Можливо, саме ця реформа, вона вимагає більше обговорень у суспільстві, з громадськістю? Звичайно, що це питання є одне з найважливіших для розвитку нашої країни в контексті бачення того, яким чином розвиватись наш адміністративно-територіальний устрій, залучення максимально громадян до демократичних процесів, залучення до прийняття рішень на місцевому рівні. І для мене знаково те, що такий важливий момент, як зміни до Конституції України в контексті децентралізації, тобто які формати органів місцевого самоврядування для жителів, людей найбільш оптимально. Тобто для нас без нас це не для нас. Тобто і цей момент, коли максимально були залучені представники громадськості, асоціації міст, активістів до обговорення, це якраз показник того, що демократичні процеси через діалоговий формат, через фасилітацію діалогу, через ефективну комунікацію зараз активно впроваджуються. І приємно констатувати, що впроваджуються як на рівні національному, так і на регіональному рівні. Якщо говорити за досвід Європейського Союзу, Західного світу, то якраз процеси залучення громадян – це є запорукою саме демократичних засад розвитку країни. І ці публічні консультації, котрі у нас відбулися в період з кінця лютого по червень, вони говорять про те, що є політична воля працювати саме в цьому напрямі. Хочу ще більше сказати, що зараз підтримано вже в першому читанні закон про медіацію, котрий ще розроблявся з середини 2000-х років. І це дуже великий крок вперед, що
медіатор як професія і людина-посередник, котра може допомогти вирішувати ті чи інші конфлікти в досудовому порядку, наразі також є достатньо активно розробляються та максимально швидко, як я бачу, зараз вже впроваджується у нас в Україні. Поясніть, якщо цей закон ухвалять, то що буде? Угу. Як це буде видно в реальному житті простим громадянам? На що це вплине? Так, з досвіду західних країн, в котрих закон про медіацію прийнятий був в середньому впроваджений 70-80-ті роки ХХ століття. Він вже давно. Так, надзвичайно, він давав можливість ось про логіку процесу. Тобто, у нас є три підходи вирішення конфліктів. Це за допомогою інтересів, що транслює діалог, а це за допомогою сили. Тобто, сила – це може бути і влада, і гроші, інтелект і так далі. І є третій підхід вирішення конфліктів – це через закон, за допомогою права. Що пропонує, якщо говорити про алгоритм та про квінтесенцію суть даного закону. Тобто буде професія медіатора, і медіатор може допомагати вирішувати конфлікти в тих сферах, де виникають конфлікти між людьми. Наприклад, якщо відбулася певна конфліктна ситуація у сім'ї між чоловіком та жінкою, да? Тобто до того, як подавати до суду, є практика в західних країнах, що спочатку з ними працює і їх направляють до медіатора. Професійну людину, що допомагає їм по можливості пропрацювати інтереси та потреби. І якщо є стратегія вирішення конфлікту, щоб не доходити до рівня закону, щоб це вирішити. Тобто всі ті конфлікти, котрі існують, вони будуть проходити через медіатора для того, щоб мінімізувати подачу ісків до суду. Ось про це більше. Медіатор, він, так би мовити, ось дуже схожа позиція з таким сучасним психологом. Так чи ні? Наприклад, ви приклад привели родинних відносин, так, і вирішення конфліктів. Угу. Як на мене, в нас зараз в Україні, можливо, психолог виконує ось цю функцію медіатора в деяких випадках. Я можу сказати, що медіатор – це професійний посередник, котрий володіє певними компетенціями і розумінням процесу роботи з конфліктами у різних сферах задля того, щоб прояснювати максимально для сторін стейкхолдерів конфлікту їхні інтереси та потреби, і виходячи з цих усвідомлених бачень, по можливості вирішувати ті чи інші питання, знаходити ті чи інші стратегії, якщо вони можливі. Якщо вже неможливо знайти стратегію вирішення, тоді вже, звичайно, до суду. Ви займаєтесь медіацією професійно і фасилітацією. Це нові для українців формулювання і означають організацію процесу колективного розв'язання проблем або спорів у групи. Ось саме фасилітація, вона чим відрізняється саме від медіації? Дякую за це питання. Я в більшій мірі займаюся фасилітацією діалогів. Але пройшов тренінги з медіації, є розуміння і декілька досвідів в проведенні медіації. Якщо говорити за медіацію і за фасилітацію діалогів, для мене найбільш така сильна або найважливіша різниця між ними – це про те, що медіація – це вирішення конкретного конфлікту і медіатор як посередник. А якщо ми говоримо за фасилітацію діалогів, то це може бути більш тривалий процес, і це робота над певними конфліктними ситуаціями чи ситуаціями напруження між цілими соціальними групами у громадах. Тобто, наприклад, з досвіду, це може бути напрацювання спільного бачення і взаємодії між ветеранами, то і представниками органів місцевого самоврядування, між внутрішньо переміщеними особами, органами місцевого самоврядування, громадськими активістами, молоддю. Тобто, це якраз той процес, що дає можливість в першу чергу почути один одного на рівні людина-людина. Ось про це. Наскільки, от, за вашим баченням, за вашою думкою, такі ефективні, саме фасилітовані публічні консультації, і до чого, до яких етапів, можливо, комунікації це буде доречно
застосувати саме у Дніпрі, можливо, чи в нашій області? У нас вже декілька, більше 5 років йде дискурс серед медіаторів та фасилітаторів. І ми, коли зустрічаємось на конференціях, на форумах, ось в чому є сутність різниці функцій медіатора та фасилітатора. Ось. І якщо говорити про медіатора, це людина, котра надає певні послуги. Да? Тобто посередник, котрий надає певні послуги в контексті тих чи інших конфліктних ситуацій. Медіаторами дуже часто стають саме юристи, не тільки психологи. Не психологи. Да. Якщо ми говоримо про фасилітаторів діалогів, то це ми дійшли до тієї думки, що це більше про людину, котра є в певній мірі агентом змін у громаді, тому що вона залучає набагато більше як внутрішніх ресурсів в контексті роботи з різними соціальними групами, з людьми, так і аналіз тих процесів, що існують. Тому що в фасилітації діалогів, якщо у нас в медіації результат – це вирішення конфлікту, в фасилітації діалогів – це 4 рівні результативності. Перший рівень – це діалогова комунікація, дає можливість людям внутрішньо змінюватися з позиції того, що не тільки довести те, як я вважаю, а з тієї позиції, що я готовий почути іншу сторону. Другий рівень – це, тобто, індивідуальні зміни людини, про гнучкість. Другий рівень – це зміни відносин, коли люди можуть на основі проговорення своїх бачень, формувати певні спільні напрацювання і на основі усвідомленої відповідальності і як результат створення якісних відносин довіри. Третій рівень – це структурний рівень, і я хочу сказати, що це надзвичайно важливий рівень, або іншими словами сказати інституціоналізований рівень, тобто це запровадження, наприклад, або до програм органів місцевого самоврядування, або до статутів органів місцевого самоврядування певних допрацювань, котрі дають можливість впроваджувати діалогові практики в контексті залучення громадян до прийняття рішень, до вирішення певних ситуацій, конфліктів і так далі, що дає можливість якісно по-іншому створювати взаємодії всередині громади. Я знаю, що ви проводили ось саме такі діалогові комунікації в ОТГ Дніпропетровщині. Розкажіть, будь ласка, що це були за тренінги, хто до них долучався і як взагалі люди сприймають? Угу. В Дніпропетровщині можу проговорити зі свого досвіду і з тих знань, що є сьогодні в мене. Діалогові ініціативи ще були розпочаті на початку 2014 року. І я вдячний простору за те, що також був ще з того часу залучений до даних процесів. Ось, я можу коротко проговорити, які були тематики в громадах в контексті використання діалогових підходів. Це тематики, якщо ми говоримо за ОТГ, було декілька проєктів, де ми проводили тренінги для представників органів місцевого самоврядування та громадських активістів та молоді. Перший день тренінгу – це був більше про діалоговий підхід, ефективну комунікацію, щоб учасники могли активно співпрацювати. І другий день – це тренінг був по тематиці локальної демократії, щоб учасники могли отримати певне розуміння, бачення інструментів, котрі є в локальній демократії, що вона презентує, і для себе визначити, що б вони хотіли в своїх громадах впроваджити. Наприклад, це введення молодіжної ради, як інструменту та форми можливості також залучатися до активної роботи в житті органів місцевого самоврядування. Або чи це електронні петиції. І це не з позиції того, що ось ми хочемо, ми це зробимо, а з позиції того, що ми для нас це відгукується, і ми важливо. Хочемо важливо, і ми це пропрацюємо з органами місцевого самоврядування, щоб вони також це могли почути, і спільно саме в діалоговому форматі дійти того консенсусу, котрий і одній, і іншій стороні буде максимально комфортно. Ще тематики, котрі активно використовувалися в громадах Дніпропетровщини, це і робота з ветеранами АТО, на їхнє згуртування, пропрацювання їх бачень, активності в громаді,
на налаштування взаємодії з представниками органів місцевого самоврядування. Це і робота з внутрішньо переміщеними особами, і представниками органів місцевого самоврядування, щоб налаштувати, наприклад, внутрішньо переміщені особи, для них важливо захист своїх прав або певна матеріальна підтримка. А в органі місцевого самоврядування існує програма про підтримку внутрішньо переміщених осіб. І коли ми проводимо, наприклад, діалогову зустріч, до цього внутрішньо переміщені особи про це не знали. І коли цією інформацією діляться, то створюється якраз ще й майданчик для їхньої спільної взаємодії. Для комунікації, для обговорення. Так, так. І третя частина – це громадські активісти і громадські організації, тому що вони, це є та частина, активна частина громади, що постійно щось діє, створює і так далі. У нас в країні громадські активісти можуть мати різний емоційний рівень, да, і, тобто, щоб максимально це направляти в конструктив, діалоговий підхід дає і відновний підхід, можливість це в найбільш конструктивному режимі впроваджувати в контексті розвитку громади. Як відгукується громадськість на ось цей саме діалоговий підхід? Бо він, в принципі, новий для України, так? Угу. Я ось, ваше питання надзвичайно важливе в тому плані, що щоб зрозуміти, як діалог працює, є 4 рівні, наприклад. Є спілкування, є дебати, є дискусія, є діалог. Начебто дуже близькі за своєю суттю поняття. Да? Тобто і коли ми запитаємо, наприклад, людину чи представника громади, що для вас значить діалог, для людини це може бути спілкування, або вона може це назвати дискусією. Да? Тобто в чому така ось квінтесенція різниці і чому ми саме пропонуємо і транслюємо діалоговий підхід. Якщо ми говоримо про спілкування, це більше про обмін інформацією. Якщо ми говоримо про дискусію, це більше про те, що є певне питання, котре обговорюється з різних сторін. Якщо ми говоримо про дебати, це є батл. Тобто є дві сторони. Да, тобто є дві сторони, і одна з іншою максимально ведуть такі войовничі дії, хто кого переможе на основі своїх аргументів. І діалог. Діалог – це якісно інший рівень взаємодії між людьми, котрий сфокусований на розуміння іншої сторони без оцінок, без осуджень, а саме на фокус розуміння іншої сторони, що дає можливість максимально налаштувати процеси взаємодії та конструктиву. Конструктивний діалог, так? Максимально важливими результатами для обох сторін. Да. І тут ще в чому особливість діалогу? Ось про те, що говорив Махатма Ганді, да? Тобто і в чому суть фасилітаторів діалогів. Щоб творити зміни, потрібно, щоб ти сам був цією зміною. Якщо в тебе всередині є певна конфліктність, то ти не можеш транслювати цю миротворчість і цю взаємодію. Тому дуже надзвичайно важливо, щоб учасники діалогових процесів, те, що і було в наших ініціативах, спочатку пройшли хоча б 1-2 дня тренінгу, щоб через себе пропустили і відчули, що це таке, щоб потім вони вже могли транслювати. Тому що системного навчання діалогового підходу, фасилітованого підходу на рівні університетів, да, тобто нашої сфери освіти поки що немає. Маю надію, що буде. Навіть в школі добре було б навчитися цьому діалоговому підходу, звісно, тому що він ефективніший, ніж 3 інші. Да, я можу сказати більше, що у нас також є пілотний проєкт. Дніпропетровщина також приймає участь у всеукраїнському проєкті «Мирна школа». І є наразі 2 школи в нашій області, котрі саме впроваджують відновний підхід. Проєкт називається «Мирна школа», де є підготовлені як педагоги, так і діти в пройшли через тренінг і через певний алгоритм наразі впроваджують відновний підхід в шкільному середовищі, щоб максимально створити безпечні умови взаємодії як для батьків, педагогів, так і для дітей. Як взагалі ось цьому діалоговому підходу навчитися саме у Дніпрі, можливо, або в Дніпропетровській області? Як можна потрапити на ось ці тренінги, про які ви розповідаєте? Дякую за питання.
На основі 7 років власного досвіду і роботи з колегами я дійшов того висновку, що цей процес надзвичайно ефективний і його необхідно систематично впроваджувати. Тому я з колегами сьогодні розробив довгострокову програму саме діалогового підходу підготовки професійних комунікаторів, що можуть використовувати цю комунікацію, відновну комунікацію, як в професійній сфері, можливо, так і в особистому житті. Це як для представників і бізнесу, це як і для представників громадськості, і для органів місцевого самоврядування. Ось, і ми плануємо з середини вересня починати саме запуск даної студії. Вона має назву «Платформа соціальної та професійної згуртованості». І запрошуємо всіх, хто хотів би приймати участь в даному процесі. Ми співпрацюємо з громадською організацією «Фонд професійного розвитку», що також надає і офіс. У нас це на Барикадній 1. Ось з 15-го серпня у нас будуть оголошення в інтернет-ресурсах і так далі. Тобто, як в кого виникне зацікавленість більше зрозуміти, відчути, можливо, включитися до процесу, ми запрошуємо. Можу сказати, що програма має декілька рівнів. Є довгострокова програма з глибинними тренінгами, супервізією, залученням експертів і фасилітаторів з міжнародним ім'ям. Тобто це є також і сертифікація, і той досвід, котрий наразі маємо з колегами, ми також намагаємось максимально акумулювати, щоб представники нашого регіону і не тільки нашого могли це найбільш ефективно використовувати в своєму житті, тому що ми соціальні істоти, ми кожен день спілкуємося, ми кожен день комунікуємо, і чим більш якісніше ми комунікуємо, тим більш успішними і результативними ми можемо бути. Дякую вам за відповідь. А в нас вже залишилось небагато часу, і скажіть, будь ласка, коли, на вашу думку, вже буде готовий та опублікований проєкт закону змін до Конституції України? Дякую за це питання. Сьогодні відбувається опрацювання даного законопроекту на національному рівні. Залучені юристи і з інших сфер експерти, що опрацьовують даний закон в контексті конституційних змін у частині децентралізації. Точно про час сказати не можу. Є деякі думки від експертів, що це, можливо, кінець жовтня, можливо, це до кінця року. Але ми розуміємо, що важливий момент – це також і виборчий процес до органів місцевого самоврядування. І сьогодні були на законодавчому рівні і виборчий кодекс зроблені, на основі виборчого кодексу зроблені певні зміни, що дають можливість провести вибори восени вже для ОТГ, котрі максимально повинні бути створені до кінця року, і також до уже укрупнених районів, котрі є в перспективному плані. Тобто в нас виходить, що в дизайні було на початку це зміни до Конституції України в частині децентралізації і потім виборчий процес. Наразі в нас відбулася така ситуація, що в часі не встигають зробити зміни до Конституції України, але... Сподівались дуже, що встигнуть, але не встигають. Так, тому у нас наразі є на рівні законодавчому певні зміни до адміністративно-територіального устрою, що дають можливість провести вибори вже по новому адміністративно-територіальному устрою, а зміни до Конституції України вони вже будуть прийняті в частині децентралізації дещо пізніше. Зрозуміло. Дякую вам дуже за відповіді. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий Open TV Media», YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!